А тим часом до України стали повертатись іноземні туристи, потік яких значно впав з початком Євромайдану і бойових дій на Донбасі. Про це повідомив директор Центру розвитку туризму України Володимир Царук. Активніше перетинати український кордон стали білоруси, поляки, молдавани і громадяни інших країн. Не останнім приводом для цього стали лоукостери, які дають змогу літати оперативно і заощадливо. Пасажиропотік посилився також з боку Ізраїлю і Туреччини. Водночас, на думку експерта, та в Україні не вистачає комфортних готелів класу 3-4 зірка. Особливо важко туристам доводиться у Херсонській області.